Ось так дворічна Ганнуся пізнає навколишній світ. Її іграшки не лише розважають, а й дарують нові знання. Рахують, співають і віршують. І все це українською. Я вважаю, що дуже важливо в наше час, що діти спілкуються на русском языке, имеют возможность легко обучаться українському языку именно через игрушки. Збудований 1037 року князем Ярославом Мудрим. Назва собору походить від грецького «Софія» – «Мудрість». Пам'ятка української архітектури – одна з небагатьох уцілілих споруд часів Київської Русі. Вивчати пам'ятки, традиції та культури різних країн 9-річному Дмитру допомагає «Глобус» – інтерактивна навколосвітня мандрівка завдяки мобільному додатку. Через приложення можна посмотрети города, міста, океани, моря і все, що захочеш. Аби іграшка заговорила українською, знадобиться майже рік. Для кожної забавки пишуть тексти. Їх узгоджують з методистами та психологами. Найважливіший момент – озвучка. На лужку звірята грали, друзів всіх своїх гукали. Ось овечка, каченятко – і веселе поросятко. Ось конячка та корівка. Починаємо мандрівку. Авторка дитячих віршів та пісень Тетяна Давидова каже, головне – піймати правильну інтонацію, аби передати потрібну емоцію. Адже дитину забавка має захопити. Коли ми розуміємо, що ось вона та емоція, і саме з нею необхідно зробити озвучування, тоді ми починаємо відпрацьовувати дикцію, чіткість вимови, слів, щоб все було гармонійно. Коли гармонія досягнута, українське аудіо записують на спеціальний чіп і відправляють виробникові в Китай чи Японію. Ми ретельно тестуємо якість чіпу, якість звучання іграшки, кожної фрази, кожного віршика, кожного тексту. Ретельно перевіряємо зразки, і тоді вже робиться повна партія, і партія спеціальних українських іграшок потрапляє до України. Сьогодні україномовні іграшки обирають 70% покупців, хоча 5 років тому віддавали перевагу забавкам з російською озвучкою. Ми бачимо зараз, що батьки заходять у магазини і прямо запитують у продавців, чи можуть вони знайти ту чи іншу іграшку, і саме щоб вона розмовляла українською мовою. На ціну іграшки це не впливає, кажуть експерти. І російськомовні, і україномовні вартують однаково. Валентина Мінаєва, Костянтин Кесар, Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий».